серія пам'ятних монет «Відродження української державності», присвячена проведенню в Україні грошової реформи і запровадженню національної валюти – гривні та її сотої частини – копійки. На аверсі монети знаходиться зображення малого державного герба України в обрамленні з двох боків гілками калини. Над гербом розміщена дата 1996, рік карбування монети. По колу монети напис «Національний банк України», внизу під гербом у два рядки напис «2 гривні». На реверсі монети розміщені зображення розмінних монет номіналами. 1, 2, 5, 10, 25, 50 копійок і 1 гривня. Вгорі у два рядки напис «Монети України». Підпишись на канал, постав вподобайку та залиш коментар.